Швидкий тест на ковід і результат лише за 45 хвилин. У Чехії науковці технологічного центру в місті Брно на заключній стадії тестування технологій, що дає змогу отримати висновок менше, ніж за годину. Ба більше, для цього не обов'язково вести зразки до лабораторії. Як це діє на собі, швидке тестування випробував і наш колега з Радіо Свобода Сергій Стеценко. Добрий день. Вітаю вас у нашому центрі. Науковець Філіп Парди запрошує до будівлі, яка більше нагадує космічний корабель. Тут учені з усього світу працюють в галузі молекулярної та структурної біології. Група ж Філіпа розробляє швидкі тести на ковід. Навесні, коли почалася пандемія, ми отримали грант від держави на створення набору для швидкого розпізнавання ковіду. Уже тоді ми бачили, що це можливо. Перш ніж розповісти, як же все це працює, Філіп веде мене випробувати тест на собі. Сідайте, будь ласка, не бійтеся, це буде швидко і не боляче. Сам забір нічим не відрізняється від ПЦР-тесту. Так само великою ватною паличкою вам потрібно дістатися глибоко до носу. Відібрані зразки так само поміщають до маленької пробірки, однак далі методи виявлення вірусу йдуть різними шляхами. Якщо ПЛР-тестування полягає у копіюванні частинок ДНК для виявлення вірусу, і для цього потрібна спеціальна лабораторія, дорогі реагенти та немало часу, то у технології, яку застосовують Філіп із колегами, зразки піддають впливу температури. У нашому методі LAMP ми нагріваємо зразки до 65 градусів. Перед цим ми додаємо до них спеціальний чутливий фермент, який має певне забарвлення. Якщо тест позитивний, він змінить колір. Філіп розповідає, власне, методика не нова. Її використовують, зокрема, для діагностики онкозахворювань. Учені вирішили, чому б не застосувати цей самий принцип для виявлення коронавірусу, і результат перевершив очікування. Поки мій зразок запікається, Філіп показує, як ці тести у майбутньому можна буде робити майже у польових умовах. Це прототип набору для тестування. Тут усе необхідне. Невеличка центрифуга та нагрівальний елемент. Звичайно, вдома це зробити буде складно. Без лаборанта тут не обійдеться. Однак уявіть собі мобільну бригаду, яка приїздить у важкодоступні місця та швидко може протестувати велику кількість людей. Такими наборами, розповідає Філіп, вже зацікавилися у поліції як можливістю діагностики ковіду у в'язницях. Тим часом, після того, як тест узяли у мене, минула майже година. То є ваш висновок? Подивимося на ваш результат. Ми не бачимо зміни кольору. У вас все в порядку. Вірусу ми не знайшли. Вітаємо. Дякую. Позитивний тест має інший відтінок. Якщо його виявляють, учені роблять повторний ПЛР, аби переконатися достеменно. Ми і далі працюємо над чутливістю тесту. У сильно інфікованих ми досягли вже більш як 90% точності. Це те, що нам потрібно вдосконалити якнайшвидше. Сподіваюся, ми зможемо зробити це до кінця року. Декілька фармацевтичних компаній вже зацікавилися технологією та чекають від науковців завершення роботи. Скільки коштуватиме такий тест, тут поки що сказати не можуть, однак певні, ціна точно буде нижчою за ту, яку нині просять за швидкий тест. Наприклад, у аеропорту Праги він коштує близько 9 000 гривень. Із Чехії Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Кріштоф Майкснер. Радіо Свобода спеціально для програми «Вікна СТБ».